До кондитерської Ганна заходить із усмішкою та гарним настроєм. Тут завжди повно людей, які смакують херсонськими ласощами, адже авторка херсонського торта нині живе у Вінниці. До війни Ганна мала бізнес у Херсоні. Коли в 2019-му місто оголосило конкурс на солодкий бренд, саме її торт став візитівкою Херсону. Мій рецепт переміг в цьому конкурсі. Тепер маємо авторські права на виготовлення даного торта. Цей торт неймовірно смачний. Він наповнений любов'ю до рідного краю, тому що я херсонка, народилася в Херсонській області. В моєму дворі, росли абрикоси і волоські горіхи. Я, коли думала над рецептом, я і так поставила таку ціль, що саме ці інгредієнти будуть головні в нашому торті. Ось її солодкий витвір. Коржі, безе з волоськими горішками, крем – це крем-сир з курагою і білим шоколадом. Зверху – молочний бельгійський шоколад. Свого часу херсонський торт куштував і президент. Коли приїжджала делегація, то я знаю, що мій торт возили на десерт. Не знаю повністю всю інформацію, але організаторів я питала, все доїли, весь сказали, що з'їли. Проте війна змінила усе. О 5 ранку 24 лютого ми проснулися від того, що були чути вибухи в нашому місті. І рішення було прийнято, що треба дуже швидко зібрати речі і виїхати з міста. Ганна думала, це ненадовго, та виявилося інакше. Після місяця невідомості родина опинилася у Вінниці. З першого погляду закохалася це місто, мені дуже сподобалося, був Великдень, така сонячна погода, і якось так відчула. Мови про те, щоб якось перевести виробництво у Вінницю, не було, каже жінка, тож усе розпочали з нуля. Перші свої партії морозива, які ми почали робити, це саме в чужому цеху, на чужому обладнанні. Потім почали купувати своє обладнання. А вже коли Херсон звільнили, ми вивезли обладнання і зараз релокували виробництво саме в місто Вінниця. І дуже вдячні вінничанам, що нас тут так гарно зустріли і підтримують. Тепер її фірмовий торт Херсон смакують вінничани і гості міста. А разом із ним сотні видів інших ласощів та морозива. Традиція, кожен день йду на роботу, зайшла посмакувати. Знаєш, що вони з Херсоном? Сама з Донецька. Ганна щиро радіє, що на новому місці їй вдалося відновити бізнес та створити робочі місця. Зараз в нашій команді 10 людей, які приїхали саме з Херсону і працюють у нас в Вінниці. Тому дуже ми вдячні їм, тому така, знаєте, як велика родина вже, не просто от люди з одного міста, які працювали, а ми розуміємо потреби один одного. Я, як ніхто, знаю, наскільки багато треба зараз переселенцям. Пані Ольга у Херсоні пережила окупацію. Всі 9 місяців. Після окупації, вже коли звільнили Херсон, ми вірили в те, що ми залишимося. Я жила біля самого Антонівського моста. Син виїхав ще в квітні, тому що він у мене хворий на діабет, і в Херсоні не було ліків. Але таки довелося залишити дім. І ми раділи, що ми вже вільні, Україна. Потім, після тижня, почали нас сильні обстріли біля моста, що ми мусили виїхати за 10 хвилин. Тоді, коли сказали, що херсонське наше розплакалося, серце заболіло, прийшла, дякую, що мене взяли сюди. Коли чуєш, я ж кажу, одне, що місто Херсон, це душа розривається просто на всі клоки. Сумує за домівкою і сама Ганна. Сумуємо дуже за Херсоном, особливо за морем сумуємо, тому що 15 років з дітьми, кожне літо ми жили в Залізному порті, дуже сумуємо за своєю рідною домівкою. Та її інтуїція підказує, додому вона ще повернеться, а поки Ганна розширює свій бізнес тут. Кондитерських у неї вже дві, а у перспективі і відкриття піцерії. І як же без солодкого креативу? Особливий торт, який символізуватиме подільське місто, жінка розробила і для вінничан. Юлія Курчевська, Влад Курчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».